сегодня, уважаемые гости нашего пресс-центра, журналисты, зрители, сегодня в городском пресс-центре «Одессит» отчет Департамента культуры и туризма Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представит директор департамента Татьяна Маркова. Татьяна, пожалуйста, вам слово. Доброго дня, шановні друзі. 2020 рік був дуже складним, і це був дуже великий виклик для всієї галузі культури та туризму, адже ми робили свою справу і сподіваємось, що достигли певних показників. Тому в нашому місті було проведено франко-український фестиваль молодого кіно «Міст». Це було в рамках програми розвитку туризму з призовим фондом 500 тисяч гривень. Це була дуже така важлива подія, акція культурно-просвітницького масштабу, але була запланована вона онлайн, офлайн, але була проведена онлайн. І посол Франції в Україні був дуже задоволений за підтримки посольства. Ця подія відбулася, і ми сподіваємося, що в цьому році ми зможемо провести цей фестиваль і в форматі офлайн також. Одеса була презентована на 4 міжнародних туристичних виставках. Це на початку року. Це була Осло, Норвегія, Нью-Йорк, США, Вільнюс, Літва і Тель-Авів, Ізраїль. Ми провели 7 прес-фам-промтурів за участю українських та зарубіжних туроператорів і представників ЗМІ. Було проведено 2 проекти «Одеса їде у гості», які заплановані були в рамках програми. І розміщена соціальна реклама «ТД АЯ в Одесі» в площинах рекламних 15 міст України. І ми бачили дуже велику кількість українських відвідувачів в цьому році. Виготовлена була серія відеороліків «Одеса – це цілий світ». Третій рік поспіль інформація про місто Одесу публікується у всесвітньо відомому міжнародному виданні National Geographic. Тільки Одеса – українське місто, яке розміщує свою рекламу на цих носіях. Було проведено 13 форумів, конференцій, семінарів, круглих столів, але декілька з них були в форматі онлайн. 31 липня ми провели міжнародну туристичну конференцію «Туризм 2020. Криза чи досвід?». Це був комбінований такий варіант проведення і офлайн, і онлайн. Встановлено 25 нових QR-табличок, які розповідають про дуже цікаві локації в нашому місті. Розроблено 2 віртуальних екскурсійних маршрута у форматі 3D. Це Спасо-Преображенський кафедральний собор та Центральний лютеранський кафедральний собор України Святого Павла. Також була організована велика кількість турів для людей з інвалідністю на спеціальному нашому транспорті. Крім того, за ініціативою департаменту спільно з мережею АЗК «Сокар», готельєри та ресторатори міста Одеси запровадили програму лояльності «Забрався до Одеси». І це спонукало відвідати наше місце, отримати декілька знижок в містах розміщення або в ресторанах. Загальна кількість людей, які відвідали наше місце, це майже трошки більше 2 мільйонів. Переважна кількість були українці, але 13% мали відвідувачів з інших країн світу. І туристичний збір в цьому році составив лише 7,6 мільйона гривень, тому що в 2019 році ми мали 11,6 мільйона гривень. Але це зрозуміло на тому моменті, що об'єкти розміщення були закриті, і ми не мали можливості приймати гостей в декілька періодів цього року. У 2020 році було обмежено кількість масових заходів. Тому ми розробили спеціальну творчу онлайн-платформу. Починаючи з березня, творчими діячами культури, музеями, театрами, бібліотеками, художньою галереєю було підготовлено велика кількість проєктів, які були розміщені на цій платформі. Зокрема, провели в онлайн-форматі «Гумарина на удаленці», «Букфест» до Дня книги, «Дня визволення Одеси від фашистських загарбників» та багато інших заходів. За ініціативою департаменту та спільно з театрами з'явився творчий проєкт у літньому театрі міського саду, завдяки якому театри отримали можливість в умовах карантинних обмежень продовжити свою театральну діяльність на відкритому просторі. Вперше в історії проведена в онлайн-форматі 11-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Однак на Потьомкінських сходах відбувся традиційний формат і перформанс Open Air.
Місто надає фінансову підтримку для організаційну підтримку якісним культурним проєктам, таким як Міжнародний музичний фестиваль «Одеса Класікс», який відбувся в форматі офлайн цього року, Міжнародний джазовий фестиваль також відбувся в офлайн форматі, фестиваль фестивалів «Хочу до Одеси», Міжнародний фестиваль «Золоті скрипки», Міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Два дня та дві ночі нової музики». Загалом в 2020 році нам було проведено 25 фестивалів. Це не та кількість, до якої ми звикли, але в умовах карантину це було оправдано. 2 вересня 2020 року Одеса відзначила 226-ту річницю від дня заснування. В рамках святкування Дня міста в парку Преображенському відбулося відкриття меморіальної стіни з іменами перших одеситів, засновників, будівельників міста і порту, а також урочиста презентація нової входної групи Одеського зоопарку, про яку ми розповімо також. Хочу зазначити, що це тільки перший етап, і в цьому році ми плануємо відкрити вже музей історії Одеси, який буде розповідати про засновників нашого міста, і це також відбудеться поруч з цією стіною, це буде етапом завершення організації музею. Також 16 жовтня в міському саду напроти пам'ятника Леоніду Утьосову була відкрита інтерактивна скульптурна композиція «Голос Одеси». Композиція являє собою бронзовий старовинний грамофон, що втілює Одесу, яка звучить, і можна долучитися завдяки QR-кодам і послухати голоси нашого міста. У листопаді 2020 року відбулася презентація концепції створення муніципального музею історії моріплавання і судноплавства, історії Одеської затоці, в якому передбачає розміщення експозиції історичних стародавніх морських суден у натуральну величину. Ми вже готуємо цей проєкт декілька років поспіль і плануємо продовжити цю роботу, і музей таки буде створено в декілька наступних років. В Одесі є 21 мистецька школа, яка підпорядкована Департаменту культури і туризму. В ній навчається 8375 учнів, і в них 1896 учнів пільгового контингенту. Це також був дуже складний і непростий рік для мистецьких школ, і ми отримали нову змогу навчати дітей онлайн, але це дуже складно, якщо це касається мистецької освіти. Але наші педагоги здобули ці навики і проводили такі навчання також. Для наших шкіл були придбано 10 одиниць нової сучасної музичних інструментів. Школи провели 10 фестивалів та конкурсів дитячої творчості. І проведені були наукові міжнародні конференції в онлайн-форматі «Культура, освіта, творчість, світові технології, авторські ідеї, традиції, новаторства» і міжнародна дистанційна конференція-виставка «Art Paradise». Були проведені капітальні ремонти та поточні ремонти в 7 мистецьких школах. Комунальна установа міська художня галерея. Ми маємо такий підпорядкований заклад, який розташований в Свято-Архангелі Михайловському соборі у монастирі у Матушки Серафими. І там було проведено 78 заходів і виставок, і майстер-класів, і проєктів, які долучали дітей до творчості. Це був також складний рік, але заходи були проведені. Наш Одеський муніципальний театр духової музики імені Саліка – це театр, який став осередком, таким творчим хабом для молоді. Ми там створили і камерний оркестр, і естрадно-симфонічний оркестр, і групи «Дексилент», і дуже багата кількість нових вокалістів, молодих людей, випускників наших творчих закладів. І також наші творчі одиниці працювали в онлайн-форматі, записували привітання, а також проводили, коли вже було це можливо, заходи офлайн, запрошував гостей, 57 таких заходів було проведено, і які відвідала дуже велика кількість, порядка 50 тисяч глядачів. Комунальне підприємство «Парки Одеси» також проводило культурно-масові заходи, і їх було 85 в цьому році. А також «Парки Одеси» створили онлайн-фільм «Прогулянка по старовинному парку» про парк Шевченка і віртуальну екскурсію «Парк Преображенський» для їх YouTube-каналу.
Одеський зоопарк, який був оновлений і була презентована його входна група, нова входна група. Ми працюємо над тим, щоб у 2022 році на 100-річчя нашого зоопарку він вже мав дуже оновлений вигляд. Але в цьому році також тривала їх і научна праця. 23 експедиції, польові виїзди були запроваджені нашим зоопарком. 45 показових годівель було проведено, 13 екологічних свят. І відвідало наш зоопарк більш ніж 200 тисяч осіб цього року. Також зоопарк розміщує ролики, які він створює. 19 роликів зоопарк створив, і кожного року на Новий рік окремий відеоролик, який вже очікують всі громадяни міста, творить наш зоопарк. Ще дуже велика і дуже така важний напрямок нашої діяльності – це муніципальні виплати та доплати обдарованим дітям і творчим особистостям. Так, 12 видатним творчим особистостям, які мешкають у місті Одеси, сплачуються доплати до пенсій, це переважно народні артисти України або заслужені, 500 гривень на місяць. Муніципальна надбавка до пенсії 500 гривень на місяць надана 8 членам Одеської обласної організації Національної спілки письменників України. 12 обдарованих талановитих дітей мають 500 гривень протягом року, в місяць 500 гривень, і 10 членів творчих спілок міста отримали одноразову надбавку до пенсії. Також 244 бібліотечних працівника централізованих бібліотечних систем отримують надбавку кожен місяць. В Одесі 40 міських бібліотек, які об'єднані у дві централізовані міські бібліотечні системи для дорослих та дітей. Ми маємо дуже велику кількість людей, які являються споживачами цих послуг, це майже мільйон людей кожного року, а ми маємо дуже велику кількість примірників, це 919 тисяч примірників, які є в наших бібліотечних фондах, і кожного року місто виділяє гроші на закупівлю нової літератури. Наші міські бібліотеки проводять дуже велику кількість інформаційно-просвітницьких бібліотечних заходів до літературних ювілеїв, свят, пам'ятних дат, таке інше. Ведуть дуже активну позицію свою мають на YouTube-каналах, соціальних мережах тощо. І ми дуже вдячні нашим працівникам, вони працюють не тільки в своїх закладах, а витворюють різноманітні заклади і бібліотечне подвір'я, і бібліокросинг. Все це проводиться на відкритому просторі з дотриманням усіх вимог і обмежень карантинних. Муніципальний музей особистих колекцій імені Бліщунова – ця установа, яка більш 30 років зберігає і розвиває традиції будинку Бліщунова, дарунку від Олександра Бліщунова. І в цьому році були встановлені основні модулі музейно-інформаційної системи «ІДЕКС». Цей програмний комплекс забезпечує автоматизаційну процес обліку музейних предметів відповідно до порядку обліку музейних предметів в електронній формі. Музей приділяє велику увагу національно-патріотичному вихованню і працює в рамках програми міської цільової програми «Я одесит, патріот України». Проваджує роботу над проєктом «Мій перший музей». Було розроблено і надруковано в форматі коміксу «Інтерактивний путівник». Розмальовку подорожуємо музейним всесвітом разом з Кіцією Марсіель. І містить він дуже разнопланову інформацію стосовно видів музеїв, як поводити себе в музеї і таке інше. 5 років поспіль був створений музей і комунальна установа музей-квартира Леоніда Утьосова. Це культурно-освітній заклад, який приймає безоплатно глядачів і відвідувачів. І ми дуже раді тому, що ми маємо дуже великий інтерес до цього музею, і гості, які приїздять до Одеси, також звертають увагу на цей музей. Були придбані оригінальні документи в цьому році Раона Глуховського, це фотографії і 40 одиниць. І також ми получаємо і подарунки від одеситів, гостей міста, і музей розробляє спеціальний сайт і розробляє електронний перелік всіх матеріалів, які налічує у нашому музеї. І, як вже я розповіла, ми плануємо створити 2 інших музеї, які також будуть підпорядковані Департаменту культури та туризму.
Спасибо большое. Есть вопросы? Доброго дня. Вікторія Осенько, телеканал «Медіаінформи». Пані Тетяно, за даними Інтерфаксу Україна, поза статистикою, їх завантаження готелів Львова в січні становило 35%, в Одесі 19%. Взагалі максимальна кількість завантаженість готелів у січні місяці, тобто на Різдвані, на новорічні свята, в Львові там було більше 70%, в Одесі навіть був такий мінімальний показник 10%. Чим таку статистику для нас сумну можна пояснити? І чи плануєте якимось чином організовувати певні заходи? Не знаю, а ви порівняєте цю статистику з завантаженням у Львові і в Одесі влітку? Це зовсім зрозуміло, тому що люди взимку їдуть в гори на зимові свята, і це традиційно. Але до карантину в цьому році, в 2020 році, я маю на увазі, в січні і лютому ми мали дуже велику кількість відвідувачів, більше, ніж у 2019 році, тому що в Одесу і львів'яни також приїздять на свята новорічні. Тоді, коли наш був концерт відкритий на відкритому вільному доступі ОПНР «Новий рік» на Думській площі. Але коли всі свята обмежені, ресторани закриті, то до міста взимку не долучаються туристи. Це загалом справедливо і це зрозуміло. І ми маємо такі географічні умови, що влітку ми маємо дуже велику кількість гостей, а взимку переважно люди їдуть в гори через місто Львів. Ось цьому яка була завантаженість. І ми дивимося на собственну стратегію. Ми завершили програму розвитку туризму в 2020 році. Вже було прийнято програму розвитку туризму на 2021-2023 роки. Ми переглядаємо наші і дивимося наші стратегічні напрямки розвитку і будемо опрацьовувати. Але якщо не буде цих карантинних обмежень, я сподіваюся, я впевнена, що ми будемо мати велику кількість туристів і в 2021 році також. Уточнююче запитання, дійсно, по зимовим святам Львів завжди в основному так випереджав. Також серед них Київ, столиця, теж можна пояснити, але що цікаво, і Харків займає лідуючі позиції. Ось чому. Дивіться, сьогодні є лише одна установа на рівні держави, це департамент статистики, яке не дає таку статистику. Я би сумнівом поставилась до цієї інформації, яка переважно не має ніякого підґрунтя, офіційного підґрунтя. Давайте зачекаємось першої половини 2021 року, яке департамент статистики, це установа, яка має займатися статистикою, надасть нам цю інформацію. Тому що це ще такі домисли, я б так сказала. Ще одне запитання щодо працівників, як правильно сказати, концертної сфери. Вони кажуть, за їх словами, що вони найбільше постраждали. В них не було можливостей заробити і зараз, і під час карантину, і коли були послаблення. Чи плануються які заходи, аби їх підтримати? То, що зараз ми розглядаємо те, що відбувалося в 2020 році. Так, це тема нашої сьогоднішньої презентації. Так от, єдине місто України, яке зробило, наприклад, у літньому театрі можливість працювати театральним представникам, це було місто Одеса. Єдине місто України, яке надало фінансову підтримку театру, наприклад, театру «Маски», це було місто Одеса і міська рада. Ніхто інший цього не зробив. Ні на рівні держави, ні на рівні міст. Єдине місто України, яке проводило фестивалі, незважаючи, не то, що незважаючи, а на дотриманням усіх вимог, це було місто Одеса. І запитайтеся у діячів культури Києва, чи Львова, чи Харкова, як їм живеться. Тому ми плануємо в цьому році також проведення декількох фестивалів, проєктів, якщо це буде дозволено, і залучати до них ми плануємо наших одеських виконавців для того, щоб вони мали змогу працювати, заробляти і реалізувати себе як творчі люди. Поділіться, будь ласка, своїми планами, перспективами на цей рік. Що буде першочергово через призму карантину? Ну, по-перше, ми зараз розглядаємо можливість проведення декілька закладів, таких як Комедіада, наприклад, не в березні і ні в квітні, а перенести її на літні місяці, тоді, коли, ми сподіваємось, буде
більш можливості творити такі опен-ейр-заходи. Ми зараз працюємо над проведенням декількох дуже важливих нових проєктів. Ви знаєте, що Одеса отримала статус літературного міста, і ми плануємо провести новий міжнародний фестиваль, до якого вже підтвердили свою участь 10 європейських міст онлайн і офлайн форматі. Вони прийшлють до нас своїх поетів, митців, музикантів, які приймуть участь в фестивалі «Музика слова», який пройде з 19 по 21 квітня, березня. 21 лютого в Івано-Франка, в закладі нашому підпорядкованому, буде спеціальна програма, на якій люди з різними культурним своїм підґрунтям будуть розповідати, читати вірші на своїй рідній мові. Це проєкти, які дозволяють нам в камерному форматі проводити заходи, але дозволять людям себе якось проявити. Ми створили нову формацію, яка називається «Колектив поетів літературного міста Одеси». Це також об'єднання, яке збирається до 20 осіб, які кожного тижня збираються, проводять різноманітні заходи. І велика-велика кількість проєктів, фестивалів, які заплановані, і ми очікуємо, що ми зможемо їх провести влітку, коли будуть можливі формати опен-ейр. Дякую. Владислав Євжинський, 7 канал. Скажіть, будь ласка, хотілося б трошки уточнення по фінансам. Скільки туристична галузь втратила у минулому році? Ну, дивіться, туристична галузь – це галузь приватна. І це малий і середній бізнес. По даним ЮНВТО, це міжнародна всесвітня туристична організація при Організації Об'єднаних Націй, туристична галузь в світі втратила більш ніж півтора трильйона доларів США. Це дуже постраждала галузь, і ми бачимо по наших підприємцях, які здійснюють розміщення в готелях або харчують гостей, що вони мають значно меншу кількість, десь на 30-35%, тому що влітку ми мали дуже великий потік, і дуже велика кількість туристів до Одеси була залучена, але це туристи, які не завжди відвідували музеї чи театри міста. Це туристи, які переважно знаходились в місті, знаходились на пляжах, і тому для нас дуже важливо, щоб до Одеси долучались ті туристи, які зацікавлені культурними подіями. Ми наразі будемо проводити стратегічну сесію і будемо розробляти такі спеціальні слогани, які будуть пропагувати Одесу як культурну столицю і пропагувати культурно-освітні заходи, музейні комплекси для відвідування нашими споживачами. Дякую. Спасибо большое. Я напомню, сегодня в городском пресс-центре Одессит отчет Департамента культуры и туризма Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представила директор департамента Татьяна Маркова. Спасибо. Дякую.